Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 21 лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які сьогодні відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Кілька тисяч підприємців Калинівського ринку зранку залишили свої робочі місця. В міській раді відбудуться кадрові зміни. Міліція з народом, принаймні Буковинська. Рідіють ряди. Голова обласної ради Михайло Гайнічеро опублікував сьогодні заяву, яка варта того, щоб процитувати її практично повністю. 18-20 лютого в Києві та інших регіонах України відбулось загострення суспільно-політичної ситуації у зв'язку з ескалацією протистояння між силовими структурами та представниками опозиційно налаштованої частини населення, що призвело до людських жертв та численних збройних сутичок. З метою попередження виникнення подібних інцидентів на території Чернівецької області та задля забезпечення стабільної діяльності депутатського корпусу обласної ради, я приймаю рішення про свій вихід з партії регіонів. Кілька тисяч підприємців Калинівського ринку зранку залишили свої робочі місця і вирушили штурмувати епіцентр. Люди вимагали зачинення провладного торгівельно-господарського гіпермаркету, який, за словами активістів, не надав жодної допомоги Майдану. Чим все закінчилось – дивіться далі. Вже із самого ранку на Калинівському ринку, залишивши свої робочі місця, підприємці почали збиратись на масову акцію протесту. Першим зорганізувався перший сектор, після нього – третій, а згодом до них долучились й інші підприємці. Вони рушили колоною по вулиці Хотинській до гіпермаркету «Епіцентр». Ми вирішили запитати в них, з якою метою вони туди йдуть. Ми з Калинівського ринку. А куди? Йдемо. Від цього до епіцентру, нехай вони кошти свої перечислять на Майдан активістам. Тому що це, по-моєму, йде епіцентр з регіоналу. Чому? Того, що він не підтримав народ України, не підтримав українців, не підтримав чернівчан. Він, як окрема республіка, сюди прийшли вирішити. Всі говорять, що кошти звідси, з цього магазину, все йде до Віктора Януковича. Да, і без податку, без нічого. Наші люди гинуть в Києві, і ми так вирішили. Спочатку прийшли сюди, а потім уже підемо туди, до обласної ради, туди, в центр. Прийшовши до гіпермаркету, вони побачили юнаків, які в масках та з дерев'яними бітами перегородили вихід з приміщення. Проте підприємці під вигуки «Ганьба» їх прогнали і почали вимагати, аби керівництво підприємства зачинило гіпермаркет. Відповіді довелося чекати недовго. На вимогу теперішню вашу, магазин вже працює на зачинення. Зараз організовується виход покупців організований. Ми дали слово, що до 11-ї години магазин буде зачинений. Покупродавці так само будуть. На який термін? Я вже заявляв, до вирішення остаточно політичної ситуації в країні. Після заяви керівництва епіцентру активісти винесли портрет Януковича і показово розтрощили його вщент. Вже близько 11-ї ранку працівники гіпермаркету вивели всіх людей з приміщення і почали опечатувати всі виходи. Проте, окрім зачинення гіпермаркету, люди вимагали й допомоги від епіцентру для Майдану. В результаті нетривалих переговорів домовились про наступне. Ми будемо виділяти засоби захисту, але не засоби зброї. Зброї не треба. Ми будемо виділяти засоби захисту. Захисту – це найкраще. Ми зараз за перелік домовимося і все буде нормально. Зараз йдемо, подивимося, сядемо, переговоримо і будемо знати, що треба. Керівництво гіпермаркету не обурюється щодо подій, які відбулись навколо епіцентру, і розуміють, чому люди пішли на такий крок. Зрозуміло, людям накипіло, розумієте, і в них вони від безвиходя реально прийшли сюди, пішли туди, пішли під Верховну Раду. Вони шукають правди. Ми не підтримуємо жодну партію. Повірте, ці люди, що тут працюють, і ми, і відповідно наші власники. Тобто вони в партії регіонів не були. Да, на жаль, в нашій країні для того, щоб робити якийсь бізнес, по-любому треба бути з якоюсь партією, розумієте, і це цих людей теж треба зрозуміти. Сьогодні буде підписана офіційна заява про вихід Олександра Володимировича. І я думаю, що ця ситуація повинна наладитись.
Нагадаємо, що Олександр Володимирович Герега, про кого щойно казав Володимир Буднарук, співвласник мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр», народний депутат, член фракції партії регіонів. До гіпермаркету цього дня прийшов голова Садгірської районної в місті ради. Він, в свою чергу, висловив вимогу прохання територіальної громади до керівництва Чернівецького епіцентру, аби він зареєстрував свою трудову діяльність саме на території міста Чернівців і сплачував податок на прибуток саме тут, тому що вони користуються нашою інфраструктурою. Під час будівництва також і будувалося, і ламалося, і зараз їдуть машини, хай роблять, хай ведуть свою трудову діяльність саме тут, ми цьому раді, але податок на прибуток сплачувалося саме тут, у Чернівцях, а не в якихось інших місцях, тому що всі люди наші, використовують вони наших людей, ті люди заробили свої кошти, залишають їм. Дай Боже їм гарного здоров'я і гарного бізнесу, але податок рівно стільки вони сплачують в інші бюджети, сплачували саме тут, саме в місті Чернівцях. Попри активну участь підприємців Калинівського ринку в масових акціях протесту, генеральний директор МТК «Калинівський ринок» запевнив, що адміністрація ринку та Калинка, зокрема, працюють в звичайному режимі. Нагадаємо, що раніше з'явились чутки про те, що ринок, ймовірно, закриють до вівторка. Я хочу спростувати ці чутки. Калинівський ринок працює в звичайному для себе режимі, тобто вихідний в нас понеділок, всі решта днів Калинівський ринок відкритий. Я, як директор Калинівського ринку, повинен забезпечити для підприємців та відвідувачів, звісно, ті умови, на які вони розраховують. Ми ці умови забезпечуємо. Ми не закриваємося, тому всі відвідувачі, підприємці можуть спокійно приїжджати і торгувати. Також Руслан Сербінчук додав, що у зв'язку з нестабільною ситуацією в країні на Калинці посилили охорону за рахунок працівників. Також домовилися з підприємцями, які самостійно створили свої групи, кожна з яких охороняє свій торгівельний сектор. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівцями поширились чутки, що голови облдержадміністрації Михайла Папієва, який нещодавно написав заяву про своє звільнення, на робочому місці немає. Більше того, Папієв взагалі виїхав за межі області. Журналісти чернівецького репортера вирішили перевірити цю інформацію. Вони навідались до будинку з левами. Михайла Папієва застали у своєму робочому кабінеті. У якому режимі працює наразі ОДА та про найближчі плани Папієва – далі пряма мова. Я і вчора, і сьогодні працюю в штатному режимі. На робочому місці, ви в цьому можете переконатись, ми знаходимося в кабінеті голови обласної державної адміністрації. Сьогодні законодавче поле України вибудовано в такий спосіб, що голова обласної державної адміністрації, як вища посадова особа виконавчої влади, є носієм головного фінансового підпису області. Без мого підпису жодна копійка, яка призначена на виплату заробітних плат, на виплату пенсій, стипендій, соціальних допомог, на оплату енергоносіїв, не може піти по районах, поки я не підписав платіжку. Я зараз виконую свої обов'язки до того часу, допоки не підписано відповідного указу. І оцей період, скільки це буде часу? Це може бути день, це може бути тиждень, це може бути місяць, але я зобов'язаний до кінця, до часу ЧЕ, забезпечити функціонування і життя в нашому краї на Буковині. У нас тут абсолютно вільно може заходити люба людина, але тим не менш я закликаю особливо гарячі голови не використовувати це для якихось своїх не дуже світлих цілей. От, я сподіваюся, що суспільство наше зможе зберегти мир та спокій. В міській раді відбудуться кадрові зміни. Про це заявив новообраний секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Виконуючий обов'язки міського голови запевнив, що в цьому керуватиметься виключно професійним принципом та не звертатиме увагу на партійну приналежність. Кушнірик поділився із журналістами враженнями після першого робочого дня та розповів про першочергові завдання на посаді. В ратуші новий керівник. Перший робочий день в кріслі секретаря міської ради Ярослав Кушнірик провів за організаційними питаннями. Як запевнив сам Кушнірик, поки знайомився із справами та проводив наради. Приймати якісь радикальні рішення чи різати з плеча виконуючий обов'язки міського голови поки не планує. Спочатку аналіз кадровий і наступне – це вирішення питань,
роботи казначейства. Новообраний керівник міста поділяє занепокоєність суспільно-політичною ситуацією в країні. Однак міська рада вже розпочала допомагати майданівцям. В приміщенні ради виділили окремий кабінет, де організовують збір всього необхідного для активістів та протестувальників. Знає Кушнірик, як попередити кровопролиття в майбутньому. Для цього необхідно реформувати правоохоронну систему. Чітко розділити на муніципальну міліцію, яка має захищати громадян і охороняти порядок в місті, і кримінальну міліцію, яка має розкривати злочини. Також секретар міськради зазначив, що при ранковому огляді кабінету міського голови членами спеціальної комісії на місці так і не виявили печатки та інших важливих документів, після чого було складено відповідні протоколи. Відповідно, було акти передані в міліцію і вже мали бути на сайті цей акт оприлюднений, після чого ми займаємося процедурою виготовлення печатки міської ради. Все інше – це поточні питання, які потрібно вирішувати, тобто звичайний робочий день. Нагадаємо, позафракційного депутата міськради Ярослава Кушнірика обрано секретарем ради вчора на позачерговій сесії. Кандидатуру Кушнірика підтримали 35 місцевих обранців, що становить більшість від складу міської ради. Вже екс-секретаря Віталія Михайлішина із займаної посади звільнили. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Міліція з народом, принаймні Буковинська. Про це офіційно заявили сьогодні очільники обласного управління внутрішніх справ Олександр Демидов та помічник начальника обласного СБУ Василь Фесюк на зустрічі з журналістами в малій сесійній залі облдержадміністрації. Подробиці у сюжеті Надії Величко. Хвилин за 10 до початку прес-конференції до облради почали підходити мітингувальники. Час від часу вони вигукували майданівські лозунги, втім, мітинг не мав екстремістських цілей. Василь Фесюк від імені обласного управління Служби безпеки України заявив, що співробітники його організації не брали, не беруть і не будуть брати участь у акціях, які несуть кровопролиття або виконувати накази, які суперечать чинному законодавству. Усі співробітники СБУ не були задіяні в операціях в Києві. Вони працюють на місцях і у звичному режимі. На сьогоднішній день, враховуючи, що ми є прикордонна область, наше завдання, не дай Бог, не допустити ввезення сьогодні на територію Буковини, а власне і України, не допустити, не дай Бог, контрабанди зброї, вибухових речовин, наркотичних речовин і таке інше. Два кордони – це дуже велика відповідальність у цей складний час сьогодні для Буковини і для України. Через кілька хвилин після Володимира Фесюка до журналістів вийшов начальник обласного управління Міністерства внутрішніх сил України Олександр Демидов. Він зауважив, що незважаючи на віддаленість області від центральних подій у Києві на Майдані, ситуація у Чернівецькій області наразі є складною. Враховуючи ті події, які відбуваються в Києві, суспільна напруга, багато людей виїхали на Майдан, щоб висловити свою політичну громадську позицію. Але для кримінального світу це не має ніякого значення. У них зовсім інша ситуація. І на сьогоднішній день у нас посипались квартирні крадіжки з будинків особистого майна. Слава Богу, вдалося не допустити грабунки і розбійні напади. Тому ситуація дуже непроста. Також Олександр Демидов розказав, що весь особовий склад обласного спецпідрозділу окремого призначення «Беркут» знаходиться у Чернівцях на місці постійної дислокації. Вони їздили в Київ згідно наказу міністерства, однак три тижні тому повернулися назад у Чернівці. Коли «Беркут» вертався з Києва, всю амуніцію, яка у них була, залишили на складах. Вони сюди приїхали не озброєні шоломами, захисними щитами, бронежилетами. З чим це пов'язано, я не можу
вам прокоментувати. Журналістка Надія Вірна підтвердила цю інформацію. Виявляється, деякі представники ЗМІ сьогодні особисто навідались до місця дислокації спецпідрозділу «Беркут». Побували на перекличці і зазирнули у зброярню, яка виявилась, за їхніми словами, порожньою. Під час виступу Олександра Демидова до зали зайшли кілька хлопців у камуфляжах та масках, які назвали себе представниками правого сектору. Вони пояснили, що, власне, перебрали на себе функцію охоронців громадського спокою. Те, що тут в Чернівцях нічого не палає та нічого не трощиться, це потрібно міліції подякувати в першу чергу правому сектору, котрий забезпечує зараз на вулицях міста та області, тому що наші патрулі їздять по області і контролюють ситуацію і перевіряють по першому ж повідомленню, що відбувається на теренах області. Також представник правого сектору запропонував Олександру Демидову відправити частину особового складу внутрішніх військ на Майдан у Київ для захисту українців там, на що головний правоохоронець краю відповів, що поки що усі міліціонери і інші службовці потрібні тут на місцях. Я в жодному місті України не бачив, що виставляється понад 200 піших нарядів щоденно і по 20 автопатрулів. Жодним наказом не передбачено, ви всі бачили, що їздять патрульні машини, де включені пробліскові маячки. Тому на сьогоднішній день міліція Буковини повинна бути тут і працювати на території Буковини, щоб у нас і в подальшому щоб у нас не відбувалося ніяких провокацій, щоб не сюди не заїхали тітушки, тому що інформація знаходить різна і приходиться реагувати. І кожен день до чергової частини УМВС надходить понад 200 заяв про скоєння тих чи інших правопорушень чи подій. Наприкінці прес-конференції Олександр Демидов та представники правого сектору розпочали перемовини про співпрацю у сфері спільного слідкування за правопорядком в області і Чернівцях. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зранку вулицями міста вкотре пройшла хода студентів-активістів, які закликали людей виходити на вулицю та долучатись до всеукраїнських страйків. Цього разу до своїх однолітків та колег вийшли і студенти-медики, які в більшості за весь період страйків приходили неорганізовано, здебільшого увечері. Бо ж, як розповідають, мали на те чимало причин. Яких саме, дізнавалась моя колега Генрієта Беух. Далі дивіться її сюжет. На центральну площу до чернівчан та студентської молоді вийшли і ті, хто навчається у Буковинському державному медичному університеті. Практично за весь час зібрань за ці кілька місяців на мітинги «Народні віча» майбутні медики ходили зрідка. Це не через те, що дотримуються якоїсь іншої думки щодо подій в країні, а через свої внутрішньоуніверситетські закони, запевняють. Сьогодні ж з корпусу свого навчального закладу вони змогли вийти вільно, без жодних перешкод. Серед усіх присутніх студент другого курсу БДМУ Дмитро Антонів, який, як і більшість своїх друзів по навчанню, прийшов на мітинг медичній шапочці. Шапочкою одягнув, щоб показати своїм колегам, студентам інших університетів, що БДМУ також з ними солідарно, що ми також підтримуємо український рух, що ми не байдужі, тому що довгий час ми не могли цього робити, але зараз, на кінець, ми вже маємо змогу висловити свою думку і підтримати їх тут, на місці. Студенти-медики розповідають, що раніше мітинги і різні забрання вони відвідували, але здебільшого ввечері після занять. Були також і випадки, коли окремі викладачі перешкоджали волевиявленню молоді. Але це теж думки безпосередньо самих педагогів. Зараз же, розповідають майбутні лікарі, все по-іншому. Їх почали підтримувати. Нам висловили підтримку, і зараз навіть наші деякі студенти їдуть Київ. І теж там деякі працюють вже волонтерами останні 2 тижні, принаймні, точно на Майдані. НБ будуть ставити, звичайно, їх треба буде відпрацювати, але ми спробуємо зробити все можливе, щоб студентам не довелося платити за НБ. Бо... В БДМУ офіційно встановили ціни за пропуск пари. Відтак, одне не з'явився, коштує студентам 25 гривень, розповідають. Таке практикується у них не лише зараз під час масових протестів, а вже дуже давно. Загалом студенти з розумінням до цього ставляться, адже розуміють, що якщо вони щось пропустять або ж не довчать, то це може вплинути в майбутньому на їхні рішення під час роботи медичним працівником. Ну, ми медики, я думаю, це правильно, бо нам треба дійсно вчити, а не просто відсиджувати ці пари, бо треба потім лікувати і допомагати людям.
І незважаючи навіть на вартість пропусків, непрості відпрацювання студенти БДМУ таки вийшли на вулицю, аби підтримати усіх, хто прагне покращити життя в нашій державі. Також не лише своєю присутністю, а ділом долучилися до Майдану майбутні лікарі. На сайті БДМУ з'явилося повідомлення про збір ліків для надання допомоги постраждалим у силовому протистоянні в центрі Києва. Список з кількох пунктів і збір медичних препаратів в гуртожитках навчального закладу. Вже на центральній площі студенти збирали між собою кошти. Ввечері ж зібралися знову, аби передати те, що вдалося.